У його майстерні світло та пахне фарбами, а роботи сповнені світлом сонця та місяця. Зазвичай Ігор Севець працює у класичному живописі. Одна з останніх його робіт – це спогади про подорож Чорногорією. На полотні митець зобразив нічне море. Ця робота написана по мотивам подорожі по Чорногорії. Це ловля креветок. От ззаді море, а це річка чи протока, я не знаю, так, і от там розположені такі рибацькі, можна сказати, якісь кибітки, чи як їх назвати, не знаю, ну, споруди такі, де вони виловлюють ту креветку. Але, будемо так казати, то і тут був в мене денний такий стан. Це я з того мотиву зробив така фантазія вже нічної версії того сюжету. Хмельницький художник Ігор Севець створює картини на різні теми. На останніх полотнах митець зобразив море, нічний пейзаж, з'явилася абстракція. Це буває у всіх художників. Не вистачає себе виразити, може, в класичному, академічному мистецтві. Митець шукає якісь нові форми. Ну, так і я взагалі-то. Інколи відходжу від того і перехожу на такі мотиви абстрактні. Ігор Севець згадує, вперше взявся за пензель у 6-річному віці, навчався малювати у художніх майстернях Хмельницького. Та любов до малювання перейняв у батька, художника-мариніста Віктора Севця. Переходячи з майстерню в майстерню, то я дивився, як працюють інші художники, але найбільше, звісно, времені проводив біля тата в майстерні. Батько був дуже така працьовита людина, і він, ну як то казати, як ми десь подорожували чи були виставки, він зранку в 5 годин вже піднімав і збиралося мене етюди. Ну так установка працювати. За 24 роки на рахунку хмельницького художника понад 45 виставок, персональних та разом із батьком. Роботи ж Ігоря Севця відомі за межами України. Дуже багато було проведено виставок за межами України. В таких странах, як Німеччина, Австрія, Угорщина, Словаччина, Польща. В Греції було дві виставки, в Афінах і в місті Патра на Пелопонесі. Ну, що ще, які згадати? Цікаво. Дуже запам'яталась виставка в Будапешті. Багато було виставок на Україні, зокрема в Одесі, Миколаєві і в Хмельницькому, в Києві. В Києві була не одна виставка. І, зокрема, була виставка в центральному будинку художника. Нині митець працює над 4 роботами одночасно. Ну, зараз в мене полотно стоїть на мольберті. Це грецький мотив, спогади про Грецію, де відбувалися в мене декілька виставок. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр.